таких як ти, що страждають від нежиті та геморито, дуже багато. Синапсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Синапсин. Дихай носом вільно. Білий дім та Пентагон поки офіційно не прокоментували повідомлення New York Times щодо того, що президент Джо Байден дозволив Україні бити американськими ракетами вглиб Росії. У Державному департаменті Сполучених Штатів цю інформацію також не підтвердили, хоча і не спростували. Напередодні журналісти американського видання опублікували цю новину з посиланням на американських урядників. За їхніми даними, мова йде про балістичні ракети «Атакамс», дальність яких 300 кілометрів. За словами співрозмовників, видання, цю зброю, скоріш за все, спочатку застосують проти російських та північнокорейських військ для захисту позицій ЗСУ у Курській області. Слідом за цим з'явилася інформація від французького видання «Ля Фігаро», що схожий дозвіл є і від Франції з Британією. Утім, згодом це видання свою інформацію підкоригувало. Що відомо про дозвіл на використання далекобійних ракет? Дивіться далі в сюжеті. Білий дім поки що ніяк не коментує повідомлення, що вони таки дали дозвіл на застосування Україною далекобійних ракет по військовим цілям у Росії. Відмовився підтвердити чи спростувати таку інформацію заступник радника американського президента з питань нацбезпеки Джон Файнер. Однак зазначив, Сполучені Штати обіцяли відреагувати на залучення до війни північнокорейських військ. Експерти відзначають, нині вкрай мало інформації, чи будуть додаткові обмеження на застосування далекобійної зброї. Власне, вплив на бойові дії цього рішення буде залежати від того, які додаткові обмеження будуть встановлені. У випадку, якщо дозвіл буде наданий на всю територію Російської Федерації, то очевидно, що враховуючи те, що фактору несподіванки не було досягнуто, Росія буде відтягувати свої підрозділи, командні пункти, логістичні ланцюги за межі дії далекобійного озброєння. Але це рішення буде мати свою ціну. Враховуючи те, що дальність до підрозділів на лінії фронту від логістичних ланцюгів буде збільшуватись, то відповідно буде падати можливість логістики вчасно реагувати на потреби фронту. На думку аналітика Центру ініціатив «Повернись живим» Гліба Волоського, це рішення від Вашингтону дещо спізнилось, але все ж матиме позитивні результати. Це рішення дійсно було прийнято запізно, аж занадто запізно. Наприклад, якби воно було прийнято на початку осені, це б могло підірвати російський контрнаступ в Курській області, якби воно було прийнято ще раніше, це потенційно могло б підірвати російські дії на Вовчанському напрямку або зірвати їх наступ на Покровському напрямку. Наразі ми можемо сподіватись максимум на те, що це дозволить так чи інакше стабілізувати лінію фронту, принаймні на певних ділянках, знову ж таки, в залежності від того, наскільки сильні будуть ці додаткові обмеження, про які зараз немає остаточної інформації. Активно обговорюють застосування далекобійної зброї по території Росії і в Європі. Утім, жодної конкретики ні від Франції, ні від Великої Британії, які надають Україні ракети «Шторм Шедов» та «Скальп», на офіційному рівні поки що немає. У Парижі заявили, що Еммануель Макрон і раніше розглядав різні далекобійні можливості. Ви чули президента Макрона. Раніше ми офіційно заявили, ми готові розглядати цей варіант, якщо це дасть можливість атакувати об'єкти, звідки росіяни обстрілюють українську територію. Верховний представник ЄС у закордонних справах та з питань безпеки Жозеп Борель також заявив, він завжди був за те, щоб Україна не мала обмежень у боротьбі з російською агресією. Ви знаєте мою позицію. Україна повинна мати можливість застосовувати передану їй зброю не тільки для того, щоб зупинити стріли, а й для ураження лучника. Я продовжую вважати, що це має бути зроблено. Міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс заявив, що отримати дозвіл бити ракетами після таких тривалих перемовин та суперечок – добре. Але важливо ще розуміти, яка в українських сил кількість таких засобів і в якій мірі таке обмеження знято, бо інформація нині суперечлива. Загалом це правильне рішення. Я радий, що нарешті це трапилось. Шкода, що в минулому було стільки суперечок, чому це неможливо, що цілі перенесені, що це не потрібно та інші. Тепер раптом неможливі речі стають можливими. Тож сподіваємося, що інші речі, які зараз виглядають неможливими, такі як надані Україні гарантії безпеки, також стануть можливими скоріше рано, ніж пізно.
А от в Німеччині, яка досі не надала свої далекобійні ракети «Таурус», підтвердили, що готові відправити в Україну 4 тисячі дронів «Камікадзе», які певною мірою можуть подолати систему РЕБ. Їх ще називають «міні-тауруси». А от про ракети у Шольца позиція лишається незмінною. Не забарились з відповіддю і в Кремлі. МЗС Росії повідомило, що якщо Україна вдарить далекобійними ракетами «Атакамс» по російській території, це означатиме пряму участь США у, як там висловились, бойових діях проти Росії. І пообіцяли адекватну і відчутну відповідь. Однак Москва і раніше погрожувала реакцією на перетин червоних ліній, але на практиці лише продовжувала терор українських міст та інфраструктури. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТВ Марафон», єдині новини.